капітальний ремонт такого транспортного засобу було виділено 1 мільйон 434 тисячі гривень з бюджету комунального підприємства «Електротранс», каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Даний тролейбус має вік порядка 30 років. Ми вирішили його відправити на капітальний ремонт, тому що дана модель вже, напевне, років 20 як не випускається, тобто і важко знайти запасні частини до них, і важко власними силами практично неможливо відремонтувати, тому що основна деталь, яка є в даному тролейбусі, і не тільки в цьому тролейбусі, в інших, це, звичайно, кузов. Віктор Паламарчук розповідає, після проведення тендерної процедури 30-річний тролейбус доставили до міста Кременчук, що у Полтавській області. Там ремонтували транспортний засіб 2 місяці. Звичайно, термін був стислий, порядка 2 місяців. Практично капітальні ремонти робляться на протязі 3 місяців, щонайменше. Але компанія погодилася, тому що було запропоновано термін до кінця 2018 року. Тролейбус сьогодні є на підприємстві. Відремонтований тролейбус сьогодні курсує вулицями міста вперше. Він один із 92 одиниць транспорту «Електротрансу», які нині можуть перевозити пасажирів у обласному центрі. Всього на балансі підприємства 121 одиниця техніки. Це тролейбус, я їздив на ньому, ну і ОМС набагато краще, ніж стара модель. Салон і 4 печки для людей, зроблено теплий і хороший тролейбус. Водій тролейбуса Олександр Войцехівський каже, перед перевезенням пасажирів ретельно ще раз перевірив справність тролейбуса після капітального ремонту, аби пасажири не скаржилися. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.